Прикарпатців запрошують на драмоконцерт лемківської пісні «Вигнані з раю». Саме так називається другий альбом заслуженої артистки України Галини Баранкевич, який вона готувала більше 2 років. Ще стільки ж часу знадобилося відомій актрисі та співачці для втілення в життя драми-концерту. Режисером дійства став Ростислав Держепільський. Подробиці того, що відбуватиметься на сцені, розкаже Мар'яна Мазур. Та єдна думка моя, ще я не твій, ти не моя. Душко моя. Уже з самого привітання актори інтригують. 9 листопада о 19:00 на сцені облмуздрамтеатру відбудеться щось нетипове. Не то концерт, не то театралізоване дійство. Сам же режисер правильного визначення цього жанру поки не знайшов. Єдине, в чому запевняє, буде знаково і цікаво. Перша ідея, яка була у нас, це мало би бути в палаці Потоцьких в різних кімнатах. Відбуватися кожна пісня, кожна історія. І це взагалі такий перформанс. Ну, поки там ще все не гаразд, з власністю, з усім, яким чином, думаю, що все буде добре, ми вирішили не чекати і все-таки зробити для поціновувачів творчості Галі, для лемків, для всіх українців. І зрештою, з сумної річниці операції «Вісли» у нас в театрі. У своєму унікальному проєкті актриса та співачка поєднала драматичну історію людських доль, жертв депортації лемків 1947-го з оригінальним переспівом перлин пісенної спадщини цього поетичного народу. Галина Баранкевич знає, про що говорить, не з чужих слів. Надихала на таку роботу її ж власна родинна історія. Прабабуся моя була на той час вагітна 5-ю дитиною, коли їх везли товарняком на Східну Україну. І, ну, взагалі вони не знали, куди їх везуть. Тобто зібрала сім'я і їдуть кудись. І, ну, направду, спершу цей альбом писався от ось так в пам'ять моєї родини, в пам'ять всіх тих сімей, які пережили ці страшні часи. А сьогодні я дуже тішуся тому, що я можу про це розповісти багатьом людям. «Вигнані з раю» – це виключно живий звук, а капельне виконання. Крім того, це буде перша робота оновленого оркестру драмтеатру під керівництвом Богдана Ткачука. В цьому ми маємо навчати своїх дітей, своїх онуків, вчити народних пісень, тому що в цьому, направду, базується наша духовна міць і духовна сила. І якщо я хоча б маленьку краплиночку зможу в цьому концерті чи в наступних проєктах це робити, я буду безмежно рада і буду вважати, що моє життя і моя творча доля проходить немарно. Проект має багато цілей – і презентувати диск, і популяризувати лемківську культуру, і відтворити історичні події. Головне, застерігають актори, щоб ці трагічні дні більше ніколи не повторилися. Доля вигнанця – нескінченний шлях повернення. Все, що ми маємо – це пісня, як частина райського дому, як дороговказ, як наша душа і віра.